Казка про царя Салтана. Уривки. Олександр Пушкін. Під віконцем три сестри пряли пізньої пори. Якби я була цариця, каже так одна дівиця, то сама на цілий світ наварила б я обід. Якби я була цариця, каже так її сестриця, на весь світ сама одна я б наткала полотна. Якби я була цариця, третя мовила сестриця, я б родила для царя молодця богатиря. Тільки вимовити вспіли, двері тихо зарипіли, і до них заходить цар, того краю володар. Бо якраз у ту хвилину він стояв побіля тину і охоче слухав їх, а молодшу над усіх. «Здрастуй, красная дівице!» – він говорить. «Будь цариця і роди богатиря ти для мене, для царя!» «Ви ж, голубенькі сестриці, вибирайтеся з світлиці, їдьте з нами заразом до царських моїх хором. Буде з вас одна ткачиха, друга буде повариха. Всі не вийшов цар-отець, всі поїхали в дворець. Цар недовгий час збирався, в той же вечір повінчався. На той час війна була. Цар надів військове вбрання і цариці на прощання наказав поберегтись, злого лиха стерегтись. Поки він в чужій країні вів походи безупинні, надійшов і час родин. Сина Бог їм дав Варшин, і цариця над малятком, мов орлиця над орлятком. Шле з листом вона гінця, щоб потішити отця. А ткачиха й повариха, і сваха баба бабариха загубить царицю хтять. Перейнять гінця велять, шлють царю вони обмову. Отаке брехливе слово. Народилось дитинча, не дівчатко, не хлопча, не пацюк, не жабенятко, а невидане звірятко. Як почув же цар-отець, що сказав йому гонець, в гніві став він мудрувати і гінця хотів скарати. Та отямившися враз, надіслав такий наказ: «Ждать повернення мого, не рішаючи нічого». Але підлі сестри підмінили лист. За ним царицю із сином посадили в бочку, засмалили її і пустили в океан. Хвилі викинули бочку на берег. Цариця із сином, який росте дуже швидко, опинилися на острові. Полюючи, царевич врятував від смерті білу лебедицю, яку хотів заклювати коршун, злий чарівник. Лебідь, зачарована царівна, щедро віддячила своєму спасителю. Він став княжити у славному граді, жителі якого проголосили його князем і дали йому ім'я Гвідон. Час від часу до міста навідувалися купці, через яких Гвідон запрошував царя Салтана на гостину.
Але злі сестри і баба Риха всіляко намагалися цьому завадити. Та одного разу цар Салтан все ж таки вирушив у путь. «Що я, цар чи немовля?» – він із гнівом вимовля. «Нині ж їду!» Тут він тупнув, вийшов і дверима гупнув. Під вікном Гвідон сидить, мовчки в море він зорить. Море тихе, не хлюпоче, а лише ледь-ледь тріпоче, і далеко в синій млі появились кораблі. На просторах океана їде флот царя Салтана. Князь Гвідон поспішно встав, громогласно заволав: «Матінко моя єдина, молода моя княгине, подивіться ви туди, їде батечко сюди!» Флот до острова підходить, князь Гвідон трубу наводить. Цар на палубі сидить і в трубу на них зорить. З ним ткачиха й повариха, й сваха баба Бабариха. І дивуються вони із чужої сторони. Враз гармати загриміли, на дзвіницях задзвонили. Йде Гвідон до моря сам і царя зустрічає там. З ним ткачиху й повариху, й сваху бабу Бабариху. І веде їх мовчки він до зубчастих білих стін. Біля брами городської бачить цар у срібній зброї, в панцирах як жар зорі, 33 богатирі. Та все велетні, вродливі, добрі лицарі сміливі йдуть дозором по землі з Чорномором на чолі. Цар вступив на двір широкий, на ялиночці високій білка пісеньку співа та горіхи розбива, зернятка із них виймає і в торбиночку складає. І весь двір навколо них у шкарлупках золотих. Гості далі йдуть квапливо, а навстріч княгиня диво. Місяць у косі блищить, на чолі зоря горить, а сама неначе пава виступає величаво, і свекруха йде при ній. Цар поглянув, сам не свій, кров у ньому схвилювалась. «Що я бачу? Як це сталося? Це ж вона!» Аж дух зайнявсь. Цар сльозами тут залявсь, обіймає він царицю, і синка, і молодицю. Тут до столу всі пішли і бенкет розпочали. А ткачиху й повариху, й сваху бабу Бабариху охопив такий тут жах, що розбіглись по кутках. А коли їх розшукали, злочин свій вони признали. Цар на радощах таких відпустив додому їх. День минув. Царя Салтана спати вклали напівп'яна. Я там був, мед пиво пив, тільки вуса обмочив. Переклад з російської Наталі Забілий.